Доброго дня, мы из Украины. Военные силы Украины разбили кадыровцев. Геолокация не уточняется. Об этом сообщил военный корреспондент Роман Бачкалов в Facebook. Расхерячили колонну кадыровцев. Локацию не сообщаю. Теперь где-то сидят по лесам. Ребята проводят зачистку и продолжают наступление, подписал он видео. Доброго дня, мы из Украины. Вот они, це вони, завойовники, прийшли на нашу землю. Вони кидають свою техніку та вйовують. Так буде з кожним. Ми відстоїмо нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Отак от наші козаки виганяють загарбників, танки кидають. Збройні сили України дають справжню відсіч ворогу. Техніка спалена. Кинули цілий Урал з боєприпасами до градів. Правильно, ми їх зарядимо в наші гради і назад відправимо до Росії, до Білорусі. Хай знають нашого брата. Слава Україні! Героям слава!